Вітаю у студії Лідія Середюк. Сьогодні в Івано-Франківську відбудеться громадське обговорення нових тарифів за паркування автомобілів у центрі міста. Проєкт рішення виконкому міської ради про тарифи на послуги з використання майданчиків для платного паркування транспортних засобів має на меті впорядкувати вуличне паркування в центральній частині міста. Як сказано в документі, рішення повинне покращити транспортну ситуацію у місті та забезпечити гармонійне використання громадського простору в інтересах усіх мешканців міста. У міській раді пропонують збільшити тариф за паркування з 6 до 10 гривень. Цієї суботи, 3 лютого, близько 9 вечора, між Тисмениці та Підпечерами трапилось ДТП. Водій, жителька Тисмениці, не справилася із керуванням автомобіля марки Toyota Corolla. Вона виїхала на смугу зустрічного руху та зіткнулася із вантажівкою автомобілем марки MAN. Внаслідок цього загинула сімейна пара з Полтави, що перебувала в авто. Це 59-річний житель звукорежисер телерадіокомпанії «Ілтава» Петро Сливка та 60-річна дружина, доктор біологічних наук Олена Байрак. Світлана Максименко презентувала свою книгу «Український театр у Львові в період німецької окупації». Там побувала Діана Куржук. Над книгою автор працювала 15 років і присвятила її своєму батькові. Ця книжка ще раз підкреслює, що митець, який начебто не йде на фронт, а якщо йде, то це в виняткових ситуаціях, це його громадянська позиція, його на це сподвигає, як він постійно на передовій війни. Як ви своїми виставами, своєю позицією говорите «ні» тим, хто приходить до нас, хто розмовляє на другому язикі, справа не в цьому, хто приводить сюди свою, якби, свою іншу, м'яко кажучи, альтернативну позицію. Театрознавець Майя Гарбузюк каже, що книга – це велика джерелознавча база, яка збудована на архівних матеріалах, які більшою мірою були недоступні, особливо в той час, коли автор лише починала роботу над книгою. Світлана Михайлівна розшукувала матеріали у польських архівах, розшукувала в наших архівах, які тоді ще не були такі відкриті, це архіви КДБ. І сиділа, і пробивалась туди. І в цій книзі Світлані Михайлівні вдалося, як створити портрет великого, величезного колективу театрального, який мав близько 500 працівників. Театрознавець Майя Гарбузюк зазначає, що книга є актуальною і для театру Івано-Франківська, адже в період німецької окупації життя галицьких театрів було схожим. Діана Коржук, Дмитро Самарський, ТРК «Карпати». Вихованці хокейного клубу «Калузький легіон» вибороли срібні нагороди на міжнародному турнірі «Іскра Кап-2018», що завершився вчора у Словаччині. У заключний день змагань калушани змагалися зі словацькою командою «Банська Бистриця» та «Шахтар» із білоруського «Солігорська». У поєдинку із словаками прикарпатці впевнено здобули перемогу зі значним відривом – 7-1. Натомість поєдинок проти «Шахтаря» калушани програли з рахунком 6-0. Це всі новини на цю годину. У студії для вас працювала Лідія Середюк. Наступний випуск дивіться о 13:30.